Овочі, фрукти, сухофрукти. Тепер це основний раціон пані Ніни у найближчі пару тижнів. В понеділок у християн східного обряду розпочався Великодній піст. Я, кожен християнин, стараюся бути лагідним до всіх, не образити когось, не то. Розповідає, що дотримуватись обмежень посту в їжі їй зовсім не важко. Важке для неї полягає в іншому. Були б продукти такі, що треба, можна купити і доступні. Тепер весна, буде побільше овочей, зелені. Пан Іван у перший тиждень посту намагається сумлінно додержуватися правил щодо їжі. А далі каже, як дозволить здоров'я. Головна мета для нього – це дотримання морально-етичних цінностей. Цю думку з ним розділяють і інші. Ну, я думаю, що в посту будь-яка людина, якщо вона віруюча, придержується канонів церкви, молитви і тому подобне. Спасати треба душу свою. Їжі не враховую дуже так строгим, як по відношенню до окружаючих. Мені 72 роки, я ще не казав, пенсіонери мають право не дотримуватись. Бо це стосується і вагітних жінок, і хворих, і це стосується тих, які піст тримають у голові. Розумієте, у нас більше не то, що в рот беремо, а із рота йде отут більше всього гріхів. Страви на столі під час посту мають бути прості та невибагливі. Варто забути про м'ясо, молочні продукти та солодощі. Серед напоїв бажано утриматися від кави та чаю. Пасхальний піст – один із найдовших. Він триває 40 днів. Пост, він не повинен показуватися через нас, помрачати своє лиця. Ми не повинні показувати, що ми там дуже великі постники, а брата свого ненавидіти. Щоби піст не перетворився на дієту, слід дбати про духовне життя, відмовитися від шкідливих звичок та залежностей. В кожного це щось своє. Ми повинні обратити на себе увагу от у цей пост і сказати, що дійсно я є християнин, тому що я відмовився обідати брата свого. Головне у піст – це смирення, каже архімандрит Іларій. Смирення надає душевних сил на виконання усіх дій посту. Цей пост неможливий, саме головне, без молитви, терпіння і смирення. Бо це неможливо. А друге – все можливо. Піст – це не тільки обмеження, це й можливості, говорить архімандрит Іларій. Є можливість змінювати своє життя.